Доброго дня, 6 січня, Миколаїв, 24 рік. Сьогодні свято. Вітаю з водохрещем, з хрещенням Господа Бога. Святкуємо кожен по-своєму. Ми переходимо на новий стиль, як кажуть. Ми, як зазвичай, сьогодні відсвяткували здрання, можливо, вставлю, але вирішив я зайнятися, вчора саджав садок, досаджували, він у нас тут на вигані, бігають зайці. Щоб для правди, вон сосулька даже замерзла на відрі, вода не тепла. Не дуже сьогодні холодно. Слава Україні, слава Богу. Дай Боже миру, спокою і здоров'я всім крепко. І рішив я замотати все ж таки від пошкоджень, від зайців. Що я вам скажу? Є в мене відео, виставляв я там захист від зайців трубою для утеплення пластикових труб. Кому цікаво, передивіться. Дуже класний спосіб, я його захоплююсь ним. І швидко, і якісно. А оце все, ось вирішив я взяти агротканину і замотати дерева. Як я вже не пробував, і мотаю ось як бинт. І ставив її стоя, замотував. Це все лише тільки більше мороки, так сказати, і собі проблеми. Варіант з трубою найкращий. Зараз підійдемо, я вже домотаю з горем пополам ці дерева і покажу знову вам, напомню. Ось так з горем пополам ми замотуємо. В кінці я скріплюю така тонесенька мідний дріт для того, щоб всякими вірьовочками там не в'язатися. Мідний дріт взяв, раз-два закрутив, і воно надійно тримається. А ось той варіант, що я казав, в мене є відео, зайдіть подивіться. Варіант захисту дерев утеплювачем для труб. Дуже гарний варіант. Гарно захищає. І дуже швидко, як я вже показував, знімається одним рухом, так само вдівається. Однією рукою незручно, але ось раз і вділи. Навіть на рогач. Так що використовуйте, робіть висновки. Ще раз вас всіх зі святом. Перемоги нам, терпіння. Здоров'я всім. Слава воїнам, що дають нам змогу працювати. І слава Україні. Переможемо.